Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній з нагоди собору 12 апостолів провів святкове богослужіння у Михайлівському храмі на Київщині, який перейшов від Московської церкви до ПЦУ. Як зустрічали владику віряни та про що говорив Епіфаній у своїй проповіді, покажемо далі у сюжеті. З самого ранку дзвони Михайлівського собору у Білогородці на Київщині скликають людей на службу з нагоди свята собору 12 апостолів. Тут вперше правитиме митрополит Київський та всієї України Епіфаній. Привітати вас на нашій білогородській землі, запросити в передчуті великого торжества до храму святого Архістратига Михаїла. Без вашого благословення відбудеться святкове архієрейське богослужіння. Дякую. Під час святкової служби предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній звернувся до вірян з проповіддю, де згадав про боротьбу нашого народу з російськими окупантами. Зараз триває боротьба. І питання стоїть досить гостро. Чи ми будемо, чи ми не будемо? Бо якщо ми не будемо з вами боротися, нас не буде. Ворог, агресор намагається нас знищити. Знищити як окремий народ, знищити як окрему націю. І ця війна триває не більше 500 днів. Вона триває не 10 років, вона триває вже декілька століть. Митрополит також нагадав, що російські терористи намагалися знищити нашу помісну церкву протягом століть, але вона все одно постала з руїн. І зараз крок за кроком до неї долучаються громади у різних регіонах України. Нас намагалися знищити, розчинити, знищити нашу українську ідентичність, знищити нашу українську мову, знищити нашу культуру і нищили нашу українську церкву. Але ми відновились, ми відродились. Ми відновили декілька десятиліть тому нашу державну незалежність. Відновили і відродили. Адже ми маємо з вами славну давню історію. Білогородський сільський голова Антон Овсієнко розповів, що парафіяни Михайлівського храму вирішили долучитися до Православної церкви України одним із перших у громаді. І після цього рішення до церковної громади повернулися ті, хто перестав ходити до церкви ще у 2014 році через політику Московського патріархату. Свого часу, ще це було того року, громада вирішила, зібралися збори і більше 300 чоловік проголосувало за перехід до Православної церкви України. У нас вже в нашій громаді перейшли всі храми до Православної церкви України, ті, які раніше відносились до Московського патріархату. І зараз, бачите, у людей свято, тому вони сьогодні на службі і відвідувалися храм. Храм існує вже дуже багато років, десь більше 30. Він починав будуватися раніше і от тільки щойно перейшов вже до Православної церкви України. 16-річна Діана дізналась про те, що храм знову відкрив свої двері з оголошення у міському чаті. Дівчина каже, що дуже хотіла побачити предстоятеля Православної церкви України Епіфанія. Епіфаній, по-перше, перший раз побачила його, і, звісно, служба, я ще не була з ним на службі. Завжди ходила, і мене хрестили в українському патріархаті, але в останній час бачила, що церква закрита, і не розуміла, чому. І вже десь ось недавно мені розповіли, що тут був Московський патріархат. Після завершення служби митрополит Епіфаній вручив настоятелю Михайлівського собору отцю Василю церковну відзнаку за вірну службу. Я хочу висловити подяку благочинному отцю Василю, який наполегливо трудиться тут уже не одне десятиліття. Тому ми сьогодні дякуємо вам, отче Василю, і хочемо вручити на молитовну згадку цей хрест, який буде вам нагадувати про нашу молитву у цьому храмі і надихати на подальші подвиги заради нашої помісної української православної церкви. Також предстоятель Православної церкви України нагородив українських захисників та громадських діячів почесними відзнаками і грамотами. Анна Мельниченко, Володимир Живаго. Новини «Правда» тут.